Більше сотні людей прийшли на відкриту екскурсію в єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Новина про виявлення у підвальних приміщеннях будівлі старовинної кухні Чернечого ордену єзуїтів, які були творцями та першими власниками храму та резиденції, немов магніт притягнула любителів старовини. Екскурсію для присутніх провів сам єпископ. Це є печ, яка була дуже, напевно, велика, але тут бачите, що тут йшов комін, і тут є та печка при найменшому до цього місця йшла. Так що то є лише половина тієї печі, вона була доста велика. І тут ви зараз ніхто не бачите, тут є та підлога, оригінальна підлога з кирпича. Практично до минулого місяця в цих підвальних приміщеннях ще зберігалися книги наукової бібліотеки УЖНУ, які впродовж останніх років поступово перенесли до інших приміщень. Після цього єпархія вирішила провести капітальний ремонт, під час якого робітники в стіні і виявили старовинну кухню. Чому вона була замурована, сьогодні можна тільки здогадуватися. Однак не тільки це здивувало, але й кам'яна плита, яка була також вмурована разом із кухнею. Коли відкрили ту печку, то було, кажу, замуруване все, і та штукатурка, в печці знайшли сміття і ту кам'яну плиту. Та плита, ту на ній написане, Андреас Бачинський, епіскопус, 1792 рік. Знахідкою одразу зацікавилися місцеві екскурсоводи. Кажуть, в майбутньому це стане неабиякою родзинкою як для самих ужгородців, так і для туристів. І мова про весь комплекс загалом. Сюди можна буде проводити людей, які цікавляться історією церкви, в тому числі і тому, як вона тоді будувалася. Ну і враховуючи наше місце знаходження, я думаю, для багатьох туристів це і справді буде, я би сказав, дуже цікаве місце. Одні стіни чого варті, все-таки 2 метри з копійками, то вже вражає. І от такі от висоти. Плюс, знову ж таки, дуже непогані місця для самої пічки. Ну, в принципі, я думаю, дуже багатьом туристам, правда, в Україні, буде цікаво. Ще однією цікавою локацією для присутніх став огляд відділу стародруків наукової бібліотеки УЖНУ, яка зберігатиметься в єпископській резиденції. Відділ нараховує близько 20 тисяч примірників, з яких половина – стародруки. Найдавніші книги привозили сюди монахи ордену єзуїтів, починаючи ще з 17 століття. Найстаріша друкована книжка датується 1466 роком. Це, ну, на якихось там 10 років пізніше за початок взагалі друкарства в Європі. А щодо старовинної кухні, то після її виявлення вирішили створити тут музей, де кожен охочий матиме змогу дізнатися про минуле Мукачівської греко-католицької єпархії.